Зараз ви дізнаєтеся, шановні телеглядачі, хто сьогодні переміг, Олег чи Ігор? Хто? Капелюхи, я вмію рахувати гроші, вручаються жіночкам, які стверджували, що вони швидко і головне правильно вміло порахували ці гроші. Скільки грошей кинули Олегу Москаленку? 179 гривень 75 копійок. Не дуже багато сьогодні грошей було у вболівальників Олега Москаленка. Скільки грошей кинули Ігорю? 235 70 копійок. Таким чином, куди ви пішли? А тепер до побачення, і можна йти. До побачення. Спасибі, до побачення. Проводжаємо тих, хто вміє рахувати гроші, так весело і бадьоро. Спасибі, спасибі тим, хто кидав. Капелюхами ми обмінюємось у багатодітну сім'ю, іде більша сума. Олеже. Я щиро дякую всім присутнім, ще раз вітаю всіх з Новим роком. Щастя, здоров'я, благополуччя. Олег. У нас для фіналістів є подарунки. Торгова марка «Королівський смак», якість «Королівська ціна народна». Будь ласка, для своєї сім'ї ти несеш кошик з продукцією, яку виготовляє торгова марка «Королівський смак». І тобі вручається футболка, одному тобі, а не твоїм 28 братам і сестрам. Мені для щастя не вистачило грошей. Це правда? Правда. Причому грошей не вистачило не у тебе, а у тих, хто за тебе вболівав. Так. Дякую всім. Ще раз зі святом. Проводжаємо Олега Москаленка в місто Суми. А переміг сьогодні Ігор. Ігор Рибачик. Рибачик. Бери мікрофон. Хочу поздравити всіх з прошедшим Новим годом. Пожелати вам в этом году, щоб все збилось, то, що ви мечтали. Щоб люди стали чуточку добрее всі друг другу. І ще хочу передати привіт своїм близьким, своїй мамі, папі, сестрі, брату і всім друзям, хто мене знає. Всім привіт. А я тобі хочу побажати, щоб ця система караоке була завжди з тобою, щоб ти завжди співав. Але при цьому ви свій 9-поверховий будинок добудували б швиденько. Хорошо, обіцяю. Можна? Да. Можна сподіватися, так? Да? Спасибо. І, будь ласка, торгова марка «Королівський смак» для тебе. Хай лежать ці копійки для нас. Я підмету сцену, в кінці заберу копійки якісь. Футболка. Оплески футболці. Ігоре, у тебе ще є почесна місія виконати пісню на біс. Я думаю, ти від цієї місії не відмовишся. Не відмовлюся. Іди, будь ласка, вибирай пісню. Добре. А я скажу нашим шановним глядачам, що наступного тижня ви побачите, хто стане наступним найкращим народним співаком України в програмі «Караоке на Майдані». А ця програма закінчилася. Народ сьогодні аплодував слабенько. Може, сьогодні був важкий геомагнітний день і не дуже всі проснулися, але тим не менше. Цілую, люблю. Бувайте. Шарманка о чем-то вздыхая, вернулась шарманка, ночами рыдая, страдает шарманка, стирая улыбки, рыдает шарманка душой первой скрипки. Запоздалые, все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. В ней кухли мечты небывалые, цветут ли цветы запоздалые. Все так же рыдает шарманка.